чашки чаю. І погляд, що завжди з-під лоба, вперта. Ти знаєш, я, мабуть, запам'ятаю, як ми до сліз боялися померти. Як музика втомилась дивувати, і люди до судом розчарували. Що дихати не важче, ніж брехати. І що тебе було занадто мало, а мого серця стало забагато. Перегоріло. Вибач, відпускає. Слова мої сумні, як острубаті. Одні з них про тебе нагадають. 23 листопада у другій читальній залі обласної наукової бібліотеки Сум відбувся творчий вечір відомої сумської поетиси Ольги Козенко. Так, кстати, вас побуждає і, так сказать, звернутися до співаної поезії. У мене одразу якісь настільки особисті емоції відгукуються. Мені прям соромно говорити, що я жарила з мамою картошку на кухні. І по радіо, у нас було таке радіо квадратне біле. І у нас було у нас грала, по-моєму, Наташа, «Сіла птаха». І моя мама її так смачно співала цю пісню. Я думаю, блін, я теж хочу. У теплій атмосферний вечір в форматі дружнього кола з м'ятою, чаєм, печом та цукерками знурилася творча молодь. Чому саме сплін? Таке направлення обрала сама поетеса для характеристики своєї творчості. Що далі буде? Я не знаю, що мені завтра принесе. Тут всім чогось не вистачає. І навіть тим, хто має все. Пам'ять чіпляється за старі фото. Жахи минулого втілює в сни. Мабуть, чим більше ти чиниш спротив, тим глибше ранять вони. Кажуть, простіше не звертати уваги, сенсів інакших пустити в життя. Краще в новому знайти переваги, ніж ворушити сміття. Хоч як колись вже ніколи не буде, все, що прожив, те досконало твоє. Не забувай, всі навколо теж люди. Просто сприймай все, як є. Можна так звикати до людей. Залежність гріє кінчиками пальців. Візьми квиток у сон для VIP-гостей. Туди не пропускають ошуканців. Відчувши теплий подих в пустоті, на шию спогад зашморгом лягає. Метелик у твоєму животі не народився і не помирає. Коли не хочеш, пам'ять, як назло, все-таки недруковане на глянці дарує, небо розірвавши тло, зіпсутим щастям у надбитій склянці. Боїшся? Вірю. І сама жахаюсь. Ці душі не розбавлені чорнилами. І з часом я, можливо, здогадаюсь, це не щастить тобі чи підхватило. Просто все складно. Не менше і не більше, ніж у істот, що довкола блукають. Я потребую турботи і тиші. В смутку обіймах відраду шукаю. В погляді дівчини справа безсилля, ніби ось-ось упаде на коліна. Хлопець позаду тремтить в божевіллі. Жіночка в чорному втратила сина. Небо синіє від ранків холодних. Цуцик в під'їзді скрутився в апостроф. Осінь дарує зими перший подих. Змерз у долоні гітарний філософ. Люди найближчі стають ворогами. Діляться всім, а завершують злістю. Літо зникає, тріщить під ногами полум'ям жовтим змертвілого листя. Вірші на філософські теми буття перекликалися також з музичними номерами, які під акустичний супровід виконала поетиса. Близько півночі лоскоче серце кволо, сон тримаю до кори сумління, гострим серпиком тримаючи за коло. Коле сонячне сплетіння, чорним смутком пахне ночі фарба. Віра ніби є надія, пане, ти не знаєш, що тебе чекає завтра і чи взагалі воно настане. Чужий не важ.
серце ліра вилікує душу від безсоння. День прийде новий, тобі всміхнеться щиро. Підставляй під промені долоні. Давай впадемо в небо, давай побачимо зорі, давай відчуємо світло, давай порушимо спокій, давай якось то й буде, давай нам дуже це треба, давай не так, як всі люди, давай впадемо в небо. Впадемо в вічне небо, знаємо, як плачуть зорі, це для мене і для тебе. Впадемо у чорне небо, впадемо у вічне небо, знаємо, як плачуть зорі, це для мене і для тебе. Впадемо у чорне небо, чорне вікно, кричиш, нічого не бачу, кричу тобі все одно. Шепочеш, нащо ти плачеш, там в небі зорі блукають, навіщо просто так треба, вони нещастя шукають. Давай впадемо в небо. Впадемо в вічне небо, знаємо, як плачуть зорі, це для мене і для тебе. Впадемо в чорне небо, впадемо у вічне небо, знаємо, як плачуть зорі, це для мене і для тебе. Впадемо в чорне небо.